Смертельна аварія під Києвом в елітному селищі Козині. На шаленій швидкості легковик з повороту врізався у тягач сміттєвоз. А в тій Тойоті на секундочку їхали аж п'ятеро людей. Звісно, це було справжнє криваве місиво. І бідолашний водій, і навіть його пасажир, який сидів позаду, загинули миттєво. Ще двох чоловіків і дівчину з легковика у тяжкому стані відправили до лікарні. А свідки цієї моторошної ДТП кажуть, водій мчав, мов навіжений, і на гальма навіть не тиснув. Як сміттєвоз опинився в поперек дороги? Куди водій-убивця аж так летів? У нашого Ігоря Шумика ексклюзивні кадри цього карколомного зіткнення. Повірте, це просто жах. Одна смуга перекрита. Поліцейські по черзі пропускають зустрічні машини, а трохи далі на дорозі суцільне залізне місиво. На світанку елітне селище Козин сколихнула страшна аварія. Легковик на повному ходу влетів у вантажівку. Пів сьомого ранку. Ну, удар був, почули, а вийшли, дивимося, що прийшло ДТП. Допомогли трохи там, що могли, що в наших було сила. Передня частини Тойоти зім'ята, наче бляшанка. Розкорочений бампер, розбитий капот, лобове скло розсипалося градом, а білі подушки безпеки стали червоні від крові. Попередньо водій не обрав безпечну швидкість, допустив зіткнення з вантажівкою. Двоє жертв, всі з автомобіля Toyota Corolla. Тарас витягав постраждалих із понівеченого легковика. Картина, каже, була не для слабкодухих. Водій та ще один чоловік загинули миттєво, а трьох скалічених пасажирів передали медикам. Люди, яким пощастило вижити, встигли розповісти, що водій Тойоти гнав, наче шалений. Сказали, що він просто несся і в останній момент тільки замітив, і при цій скорості почав виворачувати руль. Він сильно летів, і говорить, я в останній момент побачив. Він говорить, я згрупувався, і тому я залишився жив. Але чому тягач стояв упоперек і так вузької дороги? Машину поставили так спеціально, щоб повантажити сміття. Схоже, водій легковика виїхав за повороту і здалеку просто не побачив габаритне авто, яке перекрило смугу руху. На «Мерседес» саме збиралися вантажити сміття, і цієї миті, скаже, на «Тойота» буквально залетіла під тягач. В'ячеслав, водій сміттєвоза, каже, удар був такий сильний, що він сам ледве не вилетів із кабіни. Почав установку розлажувати і повернувся туди. Чуть з машини не вилетів через стекло. Я був не в состоянии, я в такому шокі був, що у мене і руки, і ноги трусились. Коли отямився, одразу побіг до розтрощеної Тойоти. Навколо машини вже метушилися свідки, а він звернув увагу на спідометр. Который з боку сидів, з правої сторони, говорить, он летів, говорить, як угорілий. Ну, 110 км в час. У нього навіть стрілка спідометра зупинилась на 110. Чому ж водій легковика не помітив таку величезну перешкоду на дорозі? В'ячеслав переконує, вони з напарником дотрималися усіх правил. Виставили знаки і увімкнули сигнали. На кабіні мігаючий фонар був красний. 30 метрів від машини поставили знак аварійної остановки. Я не знаю, если бы там человек стоял, флажком махал, то, наверное, он бы его снес. Слова водія підтверджує відео з камер спостереження. Водії пригальмовують та оминають тягач дуже обережно. Ось проїжджає мікроавтобус, а зустрічна Тойота летить просто у вантажівку. Найвірогідніше, саме через швидкість водій запізно побачив сміттєвоз і не зміг уникнути смертельного тарану. На місце кривавої ДТП проїхала його дружина. Вбита горем жінка кілька годин просиділа біля накритих простирадлами тіл. У поліції за фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. Усі обставини фатального зіткнення ще з'ясовують, але вочевидь карати буде нікого. Медики тим часом борються за життя постраждалих пасажирів.